Жадан і собаки презентують новий альбом. Харків'яни працювали над матеріалом упродовж останніх 2 років. І результат, як стверджують самі музиканти, виправдав усі сподівання. Покоління нічною залізницею вночі вокзали пахнуть смертю і корицею жінки. Мадонна поєднує фірмовий собачий драйв із пошуком свіжого звучання, вплітаючи в чіткі ритми диско, дикі й сірі гітарні рифи. Незабутня феєрія чекатиме на вас 12 жовтня на території Fest Republic. Старт презентації 19:00.